понад 650 дітей загинули за минулий рік через війну у Сирії. Це найбільша кількість дитячих смертей за весь час військового конфлікту в країні, повідомили в ООН. За даними дитячого фонду ЮНІСЕФ, третина загиблих дітей були у школах, які потрапили під авіаобстріли. Майже 2,5 мільйони дітей стали біженцями. Близько 900 були завербовані до збройних угруповань. Це вдвічі більше, ніж 2015-го.